6 травня 1937 року під час приземлення в Лейкхерсті, штат Нью-Джерсі, загорівся і за 36 секунд повністю згорів найбільший у світі держабель «Гінденбург», що здійснював свій перший трансконтинентальний політ. У результаті пожежі загинуло 35 із 97 людей, що були на його борту, а також одна людина на землі. Цей дирижабель був шедевром німецьких інженерів, інструментом пропаганди нацистів і перевізником багатіїв. Точна причина катастрофи невідома й досі. Тодішній командувач Люфтваффе Герман Геринг скептично ставився до дирижаблів. Він вважав їх занадто повільними, а отже негідними для війни. Після катастрофи Гінденбурга Геринг вирішив, що їм настав кінець. Відома його цитата: «Ні, панове, тут діла не буде. Нові дирижаблі будувати перестали, а старі почали розбирати. Лише в середині 90-х років вони відродилися вже в об'єднаній Німеччині. Нові дирижаблі не такі великі і використовують їх для коротких туристичних подорожей. Кажуть, що літати на них безпечно».